дівчатка, наприклад, 6-й, 8-й стали 33-й серед 75 пар. Мантур Ковальчук – це прекрасний результат. Пекнич Берегова – 5-6 року народження, дівчатка стали 5-й. Ковальчук Мельник стали 7-й. І Войтюк Корчак стали 16-й, а ще на 13-те місце посіла пара Мельничук – Щасняк. І це для нас дуже гарні результати.